Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Недосказаної». З вами Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам, русинкам і всім людям доброї волі. Тема нинішньої передачі – дружба і сотрудничество православних русинов Закарпаття і православних русинов американських. У Ужгороді побував американський молодий русин Матфей Шагін. Яка оцінка молодих русинов Америки за ситуацію у русинських Карпатах? Якщо я візьму текст нашого гостя Матфея Шагіна в руки і прочитаю його прямо тексти публікацій, то що увижу? Як молоді американські русини, або русини, які займаються русинською історією, або так, як Шагін має одну лінію, він древнього роду сирійського, але жив між русинами, навчився по-русинськи говорити, а русинський язик, хто знає, легко може розуміти руський, український, словацький, хорватський, польський. Тож він зрозумів, що він може тепер займатися історією, і от що він пише. От його слова. Якщо я візьму текст публікацій наших істориків, то з удивленням узнаю, пише він, що в 21 віці в центрі Європи происходить якийсь некий молчаливий по зговору геноцид народа русину. Люди Олексія Товта, русина Святого Американської православної церкви, то ті люди, котрі, по словам Енді Оргола, казав, я не откуда, бо тих держав уже не є, відки я прийшов, то практично люди русини принесли православну віру у Северну Америку. І донині її там наші русини і сповідують, і в той же час у себе дома, народної землі, іщезають у Карпатах вони, русини, не у статистиці, а й у насильственній асиміляції. Бо хочемо чи не хочемо, частина русинів мадяризувалася, славікизувалася, полонізувалася, навіть і румунізувалася. Ну а тепер терплять і українізацію. Він же пише, що дуже сердять етнічні українці, чому казати, що є українізація. Мов, русини все є українці. І був один такий случай, коли чоловік русин, котрий себе рахує за українця, почав вести із русинами такий діалог. Та що ви мені говорите? Та русинів ніде не було. Я що, не знав, ми всі такі українці? А йому кажуть, мужчина, та ви говорите по-русинськи. Ваш русинський язик говорить про те, що ви русин. А якщо послухати вашу маму, то ваша мама ніде не знала українського язика, а тому ви од русинки се родили. Почався чоловік розводити руками, то немає значення, то єдно. Почому єдно? Почому то не єдно русинам Словакії, другим, чому то не єдно, наприклад, русинам Америки? Він каже, наш іслідователь Матей Шагін, що карпатські русини, також називаємо по Конституції Чехословакії подкарпатські русини, или просто русини, общее слово, на протяжении всіх віков вони терпіли различні способи їх маргіналізації, асиміляції і навіть спроби істребити їх. Особливо щось стало 100 років назад у концентраційних таборах смерти антирусинських Талергов-Терезин, де фанатики австрійці уничтожали русино, подозрівая їх у симпатіях до Росії. Малоізвісним є факт тот, що ізвісний американський гражданин Енді Орхол був карпатський русин. Многі думають, що він просто загадочний, коли говорив, що прийшов із ніоткуда. Бо коли його звідали, ти з якої держави? Він казав, такий я з Австро-Мадярщини, ти і той же держави не є.
Якщо я пишу із Чехії або з Польщі, то ні одна з цих держав не відповідає тому, що є. Єдине, що ми говоримо усім русинам міра, що іменно Подкарпатська Русь стала тою державою, республікою, на яку міг Вархол теж посилатися, сказавши, що я із тої землі, де тепер наші русини зреалізували право на самоопределення, сформували свою національну республіку Подкарпатська Русь у составі Чехословакії, і тепер вони вже в собі уособлюють державність русину. Звісно, так знаходимо у писаннях нашого і публікаціях нашого Матвія Шагіна, що він так казав, що учитуючи, що їх земля русину не по своїй волі була розділена між територіями деяких государств – Польщі, Словакії, Венгрії, Румунії і СССР, а нині України. А їх землі русинов на юг від Карпат часто переходили з рук у руки, а тому русинські землі являються зато частю различних держав. Но так се стало і больно нам, що у всіх цих державах происходить іменно асиміляція. Но в деяких случаях асиміляція природня. Наприклад, в Словакії, в Польщі наші русини не мають кирилиці, а тому, переходя на латинику, вони вже забувають подлинні наші тексти, і тим самим вони вже забувають національність, культуру, уже язик у них легко забувається. А одноразово, ведь і в Словакії колись, іще в 91-му році, і потім, коли ще в 93-му вони відділилися від Чехів, теж був такий закон, по котрому всі русини на Словакії мали говорити лише по-словацьки у всіх державних установах. Пізніше, потім, коли вже Словакія вийшла в состав ЄС, тоді вже заставили їх, щоб вони вже признали русинов і дали історичні назви. Но, що касається, коли попав у Совєтський Союз, ті русини найбільше пострадали, бо тут автоматично вони стали лише українці, і русинські школи, 600 русинських школ стали українські, скоріше радянсько-українські, де нас, дітей русинов, в тому числі я прийшов в ту школу, вже учили на українській мові. Сама українська мова не є загрозлива для русинського язика. І русський язик, і словацький ні один не є. Но загрозливе то, якщо дітям об'ясняти, що рідна мова ваша не русинська, а словацька, не русинська, а українська, не русинська, а мадярська. Тому важливо нам розуміти, що по словам Матвія Шагіна, їм легше видіти в Америці, що відбувається тут. Як треба допомогти цим нашим русинам, щоб їм сказати, не бійтеся ви називатися русинами, но оберігай єдинство держави, не совершай якісь акти насилля або заклики до якогось необдуманого сепаратизму, або другое, все остальное. Ніколи не забувайте. Кстати, ми теж ту фразу кажемо, що і Матвій, і другі русини, що согласно міжнародного правила, або прав, востребоване право має бути відкритим. А от невостребоване право не є нарушеним правом. Якщо ти не потребував пенсію, а тобі її не дали, так ти і не маєш порушень. Якщо ти потребував, щоб признати бути русином, а відказують тобі, тут грубейше порушення міжнародного законодавства, у даному випадку в Словакії, в Мадярах, або в Україні українського законодавства. Що нам приємно в общенні з молодими американськими русинами? Вони не пережили тої низості, переслідування, униження, оскорблення, які пережили точно так же русини і в Словакії, точно так же і в Мадярах, і на Польщі, де пальцем указували, і що? Каже мені один русин на Словакії, так нам зробила ту власть такое, що ізучати русинський язик, так
не буде востребовано, як ізучати китайський. Но то же саме і ми кажемо, як важно було би, щоб русини Закарпаття, вивчаючи українську мову як державну, легенько, свободно знали би граматику у русинського язика, літературу русинську, і тим самим би восповнили, доповнили, обогатили загальноукраїнський простор. Но, уви, за 30 років в Україні не знайшлося мудрих людей, які б думали за державу. Видимо результатом, що сьогодні із розвитої європейської держави, високими технологіями і промишленістю, нині Україна – одна з бідніших держав світу. Но бідність держави деколи не буває катастрофічна, якщо в самій державі то ті власті, які поробили біду, ще нарушують права національних меншин. Ми дуже радуємося нашим американським русинам, що вони з нами общаються, ізредка приходять, споминаю велику делегацію, митрополіт Карпаторусинської митрополії з Америки привіз сюди майже 2 автобуси русинов, молоді, там були і старші. Мені було приємно бачити наших людей, пообщатися. І тепер ми взаємно, ми за них, вони за нас моляться, щоб і в Америці Бог їм дав добре розвиватися і мати кусок хліба, і ми в Україні би мали кусок хліба, і щоб нас ніхто той не переслідував за те, що ми на своїй землі, на своєму обостю. Хочемо назватися так, як наша мамка назвала, тим більше, що все то дозволено і предписано по закону. І ще один момент читаємо в американських молодих русинов. Почому у всіх державах Україна, Словакія, Польща, Венгрія і Румунія власті забувають, що не самі русини мають випрашувати свої права. Предписується хартіями європейськими, власті самі мають єдину зустріч і предлагати всі умови, всі права, які мають мати люди, русини у державі. На жаль, і в нашій державі чиновники считають, що вони не тільки не обов'язані, а ще й перезванюють у спецслужбу, ж займіться русинами. Припишіть їм деякий злочин, аби перестали просити русинське право. Тому що поки права не є, то не є, каже Сталін, народу не є проблем. Ну, русини є і сильно нам підтримують нас американські, особливо молоді русини.